Вітаю вас. Весна, пора для сільгоспвиробників завжди тривожна. А тепер у них ще й забрали єдину державну допомогу. Маємо на увазі скасування спеціального режиму сплати ПДВ. А ці гроші в пору посівної кампанії були б дуже доречні. Адже подорожчало все – і пальне, і добрива, і насіння. Власне, йдеться не тільки про рослинництво, а й виробництво молока і м'яса. Та скільки не обурювалися аграрії таким ставленням урядовців до стратегічної для держави галузі, погрожували знищенням тваринництва, до їхньої думки, в високих столичних кабінетах навряд чи дослухалися. Ми побували в сільськогосподарському кооперативі Старокостянтинівського району, де ще збереглося поголів'я верха, і поцікавилися, чи не вирізають там худобу, і загалом, як ведеться сьогодні аграріям. На одній із кількох тваринницьких ферм кооперативу затіяли модернізацію. Час, щоправда, не зовсім відповідний, але відкладати вже було нікуди. Будівельники монтують новий молокопровід. Старий відслужив своє з 1978 року. Новий коштує майже 350 тисяч, але він необхідний. Скажіть, чи завжди у вас був молокопровід і чи завжди була механізована дойка? Молокопровід у нас ще з 79-го року. Звісно, вже він старенький, але доїмо. Ну, нічого робимо трошки. Вручну ніколи не доїли? Не доїли вручну, ні. До ремонту в непростий час взялися з ентузіазмом, і на це спільне піднесення приємно дивитися. Модернізація – це прогрес. Якщо цього не робити, а стояти на якійсь мертвій точці, то ми взагалі зачахнемо. Тваринництво, щоправда, і без будь-якої модернізації не дає працівникам зачахнути. Тут 365 днів крутиться все – від електролампочки до моторів, які, значить, працюють на дойку, на викачку гною. Тому є куди ці гроші пускати. 365 днів у році – це щира правда. Ферму не зачиниш ані на день, аби влаштувати вихідний. Худоба хоче їсти, її потрібно доїти і доглядати, і це тішить тутешніх працівників. Потрібен рух, і це організовує людей, мобілізовує людей. Людей, значить, з'являється впевненість в завтрашній день, і вони якимось чином ще задоволення отримують, що хоч щось ще є кругом, декуди піти на роботу. І, значить, це господарство не планує вмирати, а планує жити і вижити в таких важких умовах. Хто приїжджає із других місць, о, каже, у вас тут ще щось рухається, ще щось тут живе. Радий такий, понімаєте, люди приходять, мають на чому, коло чого і де працювати. Що ферми працюють та оновлюються, приїжджих справді дивує. Бо в районі таких господарств, де ще є тваринництво, практично не залишилося. У сусідніх селах чи є ще десь тваринницькі ферми? Крім Баглаїв, село Баглаїв, оце тільки там ще буде. Ну, династія ще є, ну, то там фермер. А тільки знаю, що по районі, що це два господарства, що ще збереглися. Завідувач ферми каже, поголів'я верха утримують, як і раніше, і навіть за останні півроку жодної тварини не пустили під ніж. Ви можете сказати, що у вашому кооперативі, ну, наприклад, у цьому році чи в минулому році багато худоби зарізали? Ні. Ми стараємося зберегти худобу, ми не ріжемо. Худобу не вирізають, бо переконують, мають від тваринництва зиск. Ну, у нас порівняно з минулим роком ми плюсуємо. З молоком доїмо 13-14 літрів. Завдяки чому? Завдяки праці людей. Гарні корми? Да, на корми не обіжаємося. Корми гарні, доброякісні. Даємо силу з кукурудзи, даємо бджолам. Так само концентровані корми теж хороші. Тим більше, що урожай був на зернові, і ми даємо достатньо. Господарство дійсно має прибутки від виробництва молока і яловичини. І це навіть за грабіжницьких закупівельних цін. За кілограм м'яса заготувачі дають 26-28 гривень. А про ціну на молоко в кооперативі навіть говорити не хочуть. Вона настільки низька, що якби невеликі обсяги виробництва сировини для молочарень, та рахували б суцільні збитки. В нашому, по крайній мірі, молоко не збиткове, і воно навіть дає можливість перекрити затрати, які йдуть на вирощування нашого молодняка, значить, на вирощування маточного поголів'я, щоб поставити, поміняти корову. Тому я кажу так, як воно є. Сьогодні молоко в нашому господарстві, іменно в нашому, не збиткове. Хоча молоко однозначно має коштувати дорожче.
Та переробники на жодні поступки не йдуть і замість підвищити ціну на молоко, натомість зменшують. Але вибору виробників немає. Молоко – продукт, який швидко псується. Ну, сьогодні не здав, завтра не здав. Ну, у мене, якщо зараз за два дні вийде 4 тонні молока, це скоропотічий продукт. Хоч в мене є танкер, є холодильник і все, як не може бути. А далі що робити? Тому я вважаю, що в цьому питанні навіть може бути і якесь державне регулювання може бути. Хоча зараз не модно це говорити, але повинні в рамках їх ставити, що так повинно бути, така ціна буде, щоб не було збиткове ні в господарствах, ні хоч більш-менш про якийсь був прибуток для населення, яке так тяжко працює в себе на підсобному господарстві. Тваринництвом в господарстві займаються не тільки через прибутки, зізнається керівник. Голова правління, як і вся команда біля стерна кооперативу, справедливо називає своє господарство соціально відповідальним. Якщо говорити, значить, про розвиток чи про, що будемо дорізати худобу, що це не вигідно тримати, в мене позиція зовсім друга, бо тому що на сьогодні система більш-менш відрегулірована, на фермі працює 60 чоловік, з одного села, будемо так казати, вони мають постійну роботу, постійну мають зарплату, значить, тому про тих 20% я вважаю, що іменно для тих, хто тримає худобу, не дуже так крепко буде, значить, впливати для того, щоб унічити тваринництво. Коли б не така політика правління кооперативу, село б швидко спустошилося. Селяни працездатного віку подалися б на заробітки, як це сталося повсюдно в населених пунктах, де робочі руки стали непотрібні. Та дотримуватися ідеології соціальної відповідальності і раніше було непросто, а тепер і взагалі проблематично. Скасування спецрежиму ПДВ добряче вдарило по загальній кишені членів кооператива. За той місяць, коли ми вже війшли в цю систему, ми тільки заплатили, бо тому що там вже ж є своя система, входяще ПДВ і сходяще ПДВ, ми заплатили державі, коли ми ніколи не платили, заплатили 48 тисяч. В той рік 48 тисяч, я вам сказав, на сьогодні це теж гроші. На що б ви використали ці гроші, якби вони не йшли до держави? Якби ці гроші не йшли до держави, я б їх використав і на підняття зарплати, перше, на друге, на модернізацію ферми. Гроші взагалі зайвими не бувають, а під час посівної вони хліборобам потрібні надзвичайно, адже подорожчало все – і насіння, яке має бути якісним, і мінеральні добрива, окрім, щоправда, селітри, і паливно-мастильні матеріали. Не зайве було б одновити і машинно-тракторний парк, де вся техніка вже не раз латана. Однак сучасні агрегати провідних світових виробників, комбайнів та тракторів зовсім не по кишені в кооперативі. А брати банківські позики під здирницькі відсотки означає втрапити в боргову яму, з якої можна і не виборсатися. Тому обходяться тим, що є. За два останні роки, щоправда, купили два трактори, а також сівалку і оприскувач, що влетіло в добрячу копійчину, коли точніше в 2,5 мільйони гривень. Посівна кампанія в області стартувала, аграрії заробляють ґрунт культури на власний розсуд, керуючись досвідом попередніх років. Приміром, у кооперативі Ріхнівки сіють усе, що може продатися. Це і пшениця, і ячмінь, і овес, і горох, і соя, і ріпак, і гречка, соняшник та кукурудза. Агрономи кажуть, ніколи не знають, що купуватимуть жвавіше. Торік, до прикладу, найбільш рентабельними виявилися соняшник та ріпак, за які правили більшу ціну, навіть як за озиму пшеницю. Виграли й ті, хто вирощував кукурудзу. Через посуху зерно не довелося сушити, і собівартість вийшла гарною. Усе збіжжя в кооперативі зберігають на своїх складах. Елеватори в гонитві за прибутками беруть непомірну плату за послуги. Тут чекає свого часу і підготовлене до сівби насіння. Керівник, агроном за фахом, стверджує, у рослинництва і в скрутний час є майбутнє. Нехай не веселкове, але є. Якщо говорити про посівну, яку це копійка, то я підсчитав, протягом минулого року це приблизно десь буде від 20 до 30% буде подорожчання посівної компанії. Бо тому що буває так, ціни скачуть і на мінеральне, і в цьому році. Якщо взяти ваше господарство, 20-30% – це в грошовому еквіваленті скільки? Це приблизно десь буде до 200 тисяч, 250 тисяч в нашому господарстві, плюс до минулого року. Як ви гадаєте, чи буде після цього прибуток, коли от така настільки завищені ціни на все? Ну, я вам зараз скажу, мені кажеться, що такої відповіді ніхто зараз вам не дасть. По-перше,
Ми все зараз робимо для того, щоб був врожай. Але ми не знаємо, що нас чекає, яка буде літо, яка ще буде весна, яка буде осінь. Тому зараз 100% спрогнозувати, що воно має бути, ми не можемо цього. Господарство працює, повинно мати високий врожай, а якщо високий врожай, а потім вже складається кон'юнктура ціни. Ціну можуть і більше бути, ціна може і менша бути. Але я рахую, якщо навіть якщо буде в середньому не менше зернові будуть давати по 50 центнерів, вже збитку при любій ціні не повинно бути. Будемо так. Минулого року, коли була посуха, коли були дуже складні умови, чи ви були у плюсах? Я вам зараз кажу, що не тільки я, мені кажеться, що і вся Україна, і всі спеціалісти, ніхто не ожидав, що в Україні після такої спеки, що можуть бути такі прекрасні врожаї. Навіть я, 40-річним стажем, такого не міг ожидати, що може таки бути високий врожай. Не всі сільгоскультури, зізнається агроном, дають великі прибутки. Але є такі, без яких в господарстві з розвиненим тваринництвом ніяк, як от цукрові буряки. Ну не можу я собі дозволити, щоб цю культуру викинути сівозміни. Чому? Ми раніше сіяли по 90 гектарів, по 100 гектарів. Зараз ми небагато сіємо, ми зараз сіємо 50 гектарів. З одної позиції то, що ми можемо на давальничку взяти жомбу, тому що в нас є тваринисти. А з другої просто як агроном, тому що виростити цукрові буряки, це треба бути великим спеціалістом. Це не так просто виростити, щоб посіяв одну культуру, а коло них треба заглядати до тої пори, доки ти її не збереш. Тому навіть і професіональна якась така, зачаток професіональний, хочеться, щоб і це вирощили. Да, в торік буряки в нас дали невеликий врожай, вони дали 462 центнери. Це невеликий врожай, я вважаю, бо тому що зараз в середньому по області десь 550 получається. Але разом з тим буряки не дали великого прибутку цукрові. Значить, по нашій підрахунку буряки дали нам 200 тисяч прибутку. Я вважаю, що це маловато при сьогоднішніх затратах, які будуть, тому що це надзвичайно затратна культура цукрові буряки. О, але разом з тим ми в цьому році їх не викидаємо сівозміни, ми сіємо так само 50 гектарів і надіємося, навіть і непогано пішло. Уже ми цукор продавали по 14 гривень. Сьогодні вже ціна впала до 12,50, до 12 рублів. Якщо вона тільки перейде через межу 11-10 гривень, все, буряки будуть збиткові. Така сьогодні ситуація в сільському господарстві. Можливо, не всім вдається господарювати, як в цьому кооперативі, але без хліба ми в цьому році не залишимося. На цьому бувайте.